Дорожнє полотно міжнародної траси М-23 Берегово-Виноградів Великокопання, загальна протяжність якої понад 40 кілометрів, давно потребувало оновлення. Шлях має стратегічне значення для нашого краю і України в цілому. Цього року ремонтні роботи тут таки стартували. Цього року ми приступили і об'явили тендер від Білока до Копані, де був самий жахливий участок. Неодноразово виникали суспільні напруги, були перекриття цієї траси. Вона дуже важлива для регіону нашого, для Закарпатської області, в тому сенсі, що вона пропускає і по ній їдуть усі великовагові транспортні засоби. Вона в зв'язку з тим, що Берегово не спроможне із-за аварійного моста пропускати. Всі із пункту Дяково, з Вілока весь вантажопотік виїжджає на Н-09. Відтак, на окремому відрізку від Вилока до Копані, зокрема до стаціонарного посту дорожньої патрульної служби, де вищезгадана дорога перемикається з національним шляхом Н-09, а це загалом на близько 30 кілометрах працює дорожня техніка. Відбувається поточний середній ремонт. Влаштовано три шари дорожнього одягу, регенерація, вирівнюючий шар чорного щебеневого покриття і зараз вирівнюючий шар дрібним асфальтобетоном А-20. Вартість одного кілометра такої дороги буде приблизно до около 12 мільйонів вартувати. Цього року ми зробили регенерацію, тому що основа була в жахливому стані. Чи сучасні нагрузки вона вже не витримувала. Її потрібно було укріпити якось. Багато тут, як ви бачили, лівньових каналізацій, багато мостів, труб, які потребували ремонту перед тим, як зробити вже верхні шари. Ця дорога буде завершена в слідуючому році. Наразі мова про вирівнюючі нижні шари дорожнього одягу, кажуть дорожники. Завершальним акордом його відновлення стане верхній шар вже року наступного. Звичайно, при продовженні фінансування розпочатого потужного проекту. До слова, цьогоріч джерелом фінансування став державний бюджет. Велику увагу приділив цій дорозі депутат обласної ради Мирослав Білецький, який включив як найпріоритетнішу дорогу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що роботи у нас вже підходять до завершення в цьому році. Підрядна організація, яка виконує роботи, взяла на себе великі зобов'язання виконати ці роботи в цьому році, маючи розуміння про те, що фінансування на цю дорогу в цьому році не передбачено в повному обсязі. Наразі підрядниками виконано робіт на суму 300 мільйонів гривень, а держава профінансувала поки 200 мільйонів. Завдячуючи депутатам Верховної Ради, в першу чергу я їм буду завдячувати, тому що вони підхопили цей проект, вони його лобіювали. Це Валерій Валерійович Лунченко, це Василь Петьовка, це Роберт Горват. Вони працюють таку дружню команду постійно на співпраці з Кабінетом міністрів. І, чесно говоря, мало хто вірував. Під час візиту Володимира Борисовича Гройсмана в Закарпатську область ми звернулися до прем'єр-міністра з проханням виділити кошти на ремонт цієї дороги. Він відгукнувся на наше прохання, запевнив нас в тому, що 200 мільйонів гривень цьому році буде передбачено на цю дорогу. Ми маємо вже розуміння, що близько 100 мільйонів гривень маємо дефіциту по виконаним роботам. Але ми переконані, що ці кошти до кінця року спільними зусиллями будуть направлені до Закарпатської області. Стартували ж роботи ще влітку з 12-кілометрової ділянки від Вилука до Виноградова. Далі продовжили ремонт від Виноградова до Великої Копані, а це 8,5 кілометрів. Наразі ведеться ремонт у самій Копані, як біля поста, так і по всій центральній дорозі села з облаштування всіх комунікацій та оновлення мостів. Цей проєкт є складовою по логістичному об'єднанню пунктів пропуску Європейського Союзу з основними артеріями України. Реалізація таких проєктів дає можливість Закарпаттю та й Україні в цілому розвиватися. Це залучення інвесторів, це залучення туристів. І взагалі дуже приємно їздити по таких дорогах, яких в нас ніколи не було. Варто зауважити, що окремий відрізок дороги М-23, а це той, що проходить через саме місто Виноградів, цього року оминули. Його планують відремонтувати у 2019-му. Більше про потужну дорожню реконструкцію у підсумковому випуску «7 днів».